Дякую. Прошу сідати. Подію попросимо відкрити людину важливу, особливо для нас, оскільки важлива для творення духовної атмосфери у Львові, нашого ректора, професора Юрія Бобала. Отже, ректор Національного університету Львівська політехніка Юрій Бобало. Прошу. Ваше блаженство, шановні колеги, дорогі студенти політехніки. У Національному університеті Львівська політехніка вже за доброю традицією Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою проводить зустрічі нашої студентської молоді зі знаковими постатями та лідерами різних сфер суспільного життя, українства і усього світу. Сьогодні презентуємо книгу Блаженнішого Святослава «Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться». Сильні слова, що лягли в її основу. Вони про наш незламний народ, який вистояв, бореться і робить це з великою гідністю, в основі якої стоїть наша віра. У книзі через звернення Блаженнішого Святослава до людей доброї волі всього світу зафіксовані події першого року повномасштабної війни проти Росії проти України. Це важливі духовні послання, які також проєктують наше майбутнє – перемогу України над ворогом, добра над злом. Ваше блаженство, ми дякуємо вам за духовне лідерство і відкритість за церкву, яка завжди була і є зі своїм народом, за служіння капеланів, які в надскладних умовах духовно підтримують наших воїнів. Ми віримо у перемогу України і в те, що наша студентська молодь, яка тут присутня, розбудовуватиме нашу успішну європейську державу. Окремо хочемо звернутися зі словами подяки до сестер Тельнюк, народних артисток України, унікального вокального дуету, що є загальнонаціональним культурним надбанням України. Ви вже не перший раз в цьому залі. Ваш виступ стане справжньою окрасою нашої події. Бажаю, щоб ця зустріч стала цікавою, цінною для кожного і надихала вірою та глибоким смислом. Щиро дякую. Так, вже працює. Ваше блаженство, просвященні владики, всечесні отці, вельмишановні наші професори, доктори, дороге наше студентство. Це не вперше, ваше блаженство, ви у нас у цій залі на зустрічі з академічною спільнотою Львівської політехніки з громадськістю Львова. Коли ми домовлялися про зустріч, я дякую отцю Олегу, бо ми з ним дуже довго комунікували, перше ніж ми дійшли, вибрали цю дату, але ми не знали, в який час, в який день і в яку годину відбудеться ця така важлива зустріч. Вчора ми пережили один з найстрашніших днів у Львові. Одну з найстрашніших сторінок історії нашого міста і сторінку України. Ми не знали, ваше блаженство, що сьогодні буде день жалоби. І тому оця духовна зустріч, яка сьогодні є, оця розмова з вами, вона нам дасть силу.
Я в цьому переконана. Ми шукаємо цієї сили всюди, у вашій книжці, у вашому слові, у ваших пастирських посланнях. Це нас надихає. І тому я однозначно сьогодні стверджую, що ця зустріч історична для нашої академічної спільноти. Без сумніву, вона війде в анали нашої історії, як одна з найбільш духовних, надихаючих, життєдайних наших зустрічей. Владико, я хотіла би і вам пояснити, чому для нас така важлива зустріч з вами і розмови з вами. Тому що ми всі викладачі, працівники інституту, ми працюємо над тим, щоб тут, в цьому університеті, де вчиться 36 тисяч студентів, тільки на стаціонарній формі, ми хочемо, щоб тут творилося духовне середовище, як основа, на якій будуть нанизуватися знання. Бо ми знаємо, якщо ці знання падають на добру, міцну, здорову, духовну, християнську основу, вони стають інструментом для добра, для творення, для правильної дії. Якщо вони падають на погану, злу основу, вони стають інструментом зла і вбивства, чим ми сьогодні свідки є. І тому сьогодні важлива і розмова з вами, і презентація вашої просто унікальної книжки, на презентації якої я мала честь бути у Києві, і цю книжку я знаю. Для кого вона? Для кого вона ця книжка? Вона хіба тільки для паства греко-католицької? Ні. Вона є для всіх нас, і не тільки для християн. Вона є для народу України, для тих, хто тут, і для тих, хто в окопах. Для кого ця книжка? А вона, за словами Шевченка, і для мертвих, і живих, і ненарожденних земляків моїх в Україні і не в Україні. Чому для мертвих? Бо ви говорите про них. Бо там є оця наша пам'ять, яка повинна жити. Чому для нас? Бо ми повинні черпати оцю силу. Ми повинні її звідкись брати. І ми мусимо орієнтуватися і на ваше слово, і на слово священників. Ця книжка з передмовою Оксани Забужко і з післясловом Тімоті Снайдера. Я вважаю, що вона є просто безцінна. Вона написана в час війни, і вона – це хроніка. Це хроніка наших днів. От пригадаймо, шановні, ми думаємо, що ми все пам'ятаємо, насправді ні. Тому що з'являється одна подія, друга, третя, яка витісняє з нашої пам'яті те, що нам здається, що ми будемо пам'ятати вічно. А ми маємо це як свідчення, як хроніку. Ми маємо найважливіший, я б сказала, документ епохи. І хіба тільки цим важлива ця книжка? Я її гортаю, не можу начитатися нею. Я вже казала Блаженнішому, це є тепер моя настільна книжка. Я її читаю на ніч і дістаю ту силу, якої мені так бракує, і відповіді на багато-багато питань. А далі іде духовне осмислення отих всіх подій страшних, які відбуваються з нами, за християнським календарем, день за днем. Це є осмислення і нам, фактично, дар того розуміння, чого ми не розуміємо на міцній духовній основі. Ну і на кінець це є просто благословення на кожен день. І ми вам за це дуже дякуємо. Книжка «Магніт». Коли ви візьмете її в руки, і ви побачите, як оця динаміка розвитку наростає з одного послання до другого. Я вам безмежно вдячна. Я не можу забирати весь час. Ми хочемо почути вас, Владико.
як народилася ідея, як прийшов цей перший день? І взагалі, чи ви думали, що це буде тривати цілий рік, день за днем? Це треба знайти слова до нас усіх, до таких різних, а ви їх знайшли. Дякуємо вам. Скажіть нам, як ішов цей процес творення оцієї книги, яка стала серцем і душею українського народу? Прошу. Слава Ісусу Христу! Сьогодні найперше в той такий скорботний для Львова день. Я би хотів просто обійняти Львів. Обійняти, знаєте, як тато обіймає свою зранену дитину. Висловити найперше співчуття з приводу тих сімох загиблих, серед яких є три дівчинки. Одна з них є студенткою, була студенткою нашого Українського католицького університету. Я хочу сьогодні обійняти нашою солідарністю, молитвою родичів усіх загиблих і всіх поранених, які сьогодні в болях лежать по різних медустановах міста Львова. Зі зраненого Києва до зраненого Львова. Вчора, коли я виїжджав з Києва, зранку я служив літургію за невинно убієними полтавчанами. Собі уявіть, дві ракети потрапили в інститут зв'язку в момент, коли відбувався урочистий акт початку навчального року і вручення дипломів випускникам. Правдоподібно, той, хто був наводчиком, перебував там. Ми знаємо, вже є 53 жертви. Але молячись за Полтаву закривавлену, я тільки чув, що у Львові є прильоти. А вже їдучи по дорозі, ми довідалися про цю трагедію. І перше, що я зробив, я подзвонив до владики Володимира. Питаюся, владику, як будемо реагувати? Я не знав, що сьогодні ця зустріч, яку ми так з пані Іриною планували, буде в день жалоби. Тому сьогодні те, що я особисто можу молитися зі Львовом в цей день, для мене є якимось Божим даром, покликанням. Чуєте? Пане ректор, що будемо робити? Йдемо вниз і продовжимо нашу зустріч внизу. Так, я попрошу наших колег спровадити всіх донизу в укриття і продовжимо нашу розмову. Такі наші реалії. Говорячи про цей том грубий, який ви тримаєте в руках, я повертаюся думками у цей страшний день 24 лютого 22-го року. Того дня, справді, я написав послання на початок війни, яке є першим текстом у перший день війни, публікований у цій книзі. Ми ніколи не знали, чи ми будемо живі. Що буде далі? В таких трагічних обставинах ти не думаєш про майбутні плани, бо це стає якимось абсурдним. Я пригадую того дня, та як ми сьогодні збіглися сюди в бомбосховище цієї старовинної політехніки у Львові, так само сотні людей почали бігти до нашого патріаршого собору у Києві на лівому березі. Бо на диво, в тому цілому мікрорайоні Дніпровського району не було придатного бомбосховища. Я тоді стояв, знаєте, на сходах Патріаршого собору і дивився, як горить Київ. Як літають російські гелікоптери над нами. І я питав себе,
Боже, чому ти мені даєш тут дивитися? Щось подібного, знаєте, як колись пророк Єремія, який бачив, як Навуходоносор спалив, чи палив Єрусалим і плакав над Єрусалимом. Господь Бог мене поставив у ту саму позицію, знаєте, плакати над Києвом. Але я думаю, ні, ми не будемо плакати. Ми відчули відповідальність за тих людей, знаєте, які стікалися до нашого собору. І тоді з цілого світу почали до мене дзвонити різні люди з одним і тим самим питанням. Ви живі? Знаєте, коли вас запитають під час таких трагічних моментів те питання один раз, ви дуже чемно відповісте. Коли це вже сотий раз, воно починає трошки вас злити. А коли то вже тисячний раз, це вже стає мукою. І тоді я закликав свого секретаря, оцього Олега, кажу, отче, давайте запишемо коротке відео, що ми ще живі. І ви знаєте, так почалися ті щоденні відеозвернення. Бо це такий, знаєте, удар дзвону з Києва, він так був важливий для мільйонів людей, не тільки в Україні, але теж і по цілому світі. Справді, треба було думати з дня на день, що говорити. Але я вам хочу сьогодні засвідчити, що те, що я сьогодні тут є між вами, це є чудо. Чудо, яким я завдячую Господу Богу і Збройним силам України. Ви собі уявіть, Київ, який в момент став безлюдним. Київ, який майже за кілька годин потрапив в напівоточення. Єдиною дорогою, якою можна було вибратися з Києва, це була дорога на південь, на Одесу, а потім всі звертали на Білу Церкву і на Хмельницький. По тій дорозі почали нараз рухатися мільйони. Не було де купити бензини. Багато людей потім кидали свої авто край дороги і йшли пішки. Київ знелюднився. Магазини закрилися, не було харчів, не було ліків, нічого. Були тільки сотні людей в сотеринах, в бомбосховищі Патріаршого собору. Прийшли люди своїми песиками, котиками, попугайчиками, хом'ячками, рибками. Справді це став таким Ноєвим ковчегом. І ми всі відчули відповідальність за порятунок тих людей. Тому в тих днях те, що я мав сказати до світу, я говорив від імені тих людей, за яких ми, як церква, почали відчувати відповідальність. І це так сталося потім по всіх наших парафіях і храмах по цілій Україні. Кожна наша парафія перетворилася на центр порятунку людських життів. Сьогодні це, часом кажеться, гуманітарний хаб. Бо коли люди не знають, що робити, і перелякані, вони природньо біжать до церкви, бо знають, що там їх захистять. Потім ми організовували евакуації, потім налагодили логістику, постачання харчів до Києва, потім там кухню ми облаштували. Ну, почали якось функціонувати. Але фронт зупинився за 20 кілометрів від нашого собору. Більше того, знаєте, по Києву, як в себе вдома, гуляли ворожі російські ДРГ. І вони мали все. Вони мали план нашого собору, моєї хати, знали, де наше вікно, де наші двері. І вони за нами шукали. І це щастя, що тоді генерал Залужний не дав наказ підірвати мости через Дніпро. Бо інакше нас би всіх вирізали. І те, що сьогодні світ знає про Ірпінь, про Бучу, то би сталося з нами на лівому березі Дніпра. І тому сказати на весь світ, що ми живі,
що ми стоїмо, що ми боремося, що ми молимося. А в кінці, як казала пані Ірина, поблагословити той Божий люд стало чимось таким, яке було багато більше, ніж якесь людське слово. Бо ми відчували через нас, почав справді промовляти Господь Бог. Ми тоді в тому напівоточеному Києві не розуміли, яке значення має те слово з Києва. Що пізніше ми довідалися? Найперше довідалися, що за тим словом чекають кожного дня. Вони знають, чи Київ впав, чи стоїть. Про це мені говорила пані прем'єр-міністр Литви. Про це мені говорили люди, наші вірні, які попали під окупацію. Одна третина Київської архієпархії була окупована. Наші священники, наші вірні попали під російську окупацію. І для них почути, якщо вони мали можливість ще засігу до інтернету, що Київ стоїть, це було життєво важливо. Вони знають, що варто і далі боротися, що є надія. Мені потім розповіли, що хорватське телебачення кілька тижнів транслювало наші відеозвернення, зняті на телефон по своїх каналах з титрами. Київ стоїть, Україна стоїть, бореться і молиться. Та фраза, вона так, знаєте, викристалізовалася в певний час, певним днем. Але питання було, а що говорити? Що говорити? Я пам'ятаю, в мене була спокуса перестати говорити. Бо я не знав, знаєте, що то так потрібно. І тут я був, поїхав в Житомир. А тоді між Києвом і Житомиром стояли російські війська. Житомирська траса була окупована. Пам'ятаю, що на Житомир росіяни вдарили 20 ракетами в один день. Я думаю, я можу до того Житомира поїхати. Знаєте, тоді там треба було їхати через села на Київщині, а всі села були на Їжачині. На кожному в'їзді, дядьки з дублітівками стояли. Підходили ДРГ російські, деяких таких блокпостів, деякі блокпости розстріляли прямо. І коли ти на авті під'їжджаєш, на тебе відразу наставляють всю зброю, бо бояться, що ти той диверсант, жив рясі. Але ми заїхали, з Києва до Житомира. Я прийшов там до нашої парафії, і одна старша пані так вхопила мене за руку і каже: «Боже, ми так боїмося. Ми живемо в такому страсі». А потім каже: «Дорніше, як добре, що ви до нас говорите». А я на неї дивлюсь і кажу: «Слухайте, прошу пані, я вже не знаю, що до вас казати». А вона каже фразу: «То не важно, що ви говорите. Важно, що ви говорили далі». Знаєте, бо я як колишній викладач, для кожного викладача є дуже важливо зміст сказати. А в певний момент я зрозумів: чоловіче, твої людські думки нікому не потрібні. Люди потребують материнський голос церкви, який їх огорне, надасть їм сили і впевненості. І ви знаєте, та фраза «говоріть, не важно, що ви кажете, говоріть», мені пригадала одну таку ситуацію. Я розказував пану ректору, що я за своєю світською освітою є медик. Я колись працював в палаті, в відділенні інтенсивної терапії вузлової лікарні станції Стрий. Ми мали таку ситуацію, що до нас потрапив один чоловік після тяжкої травми, йому електровоз обрізав дві ноги. Ви собі не можете уявити, в яких стражданнях і болях він лежав. Тоді медицина не мала таких, сильно діючих і довготривалих знеболюючих. Ми кололи йому напівсинтетичні наркотики. Але час їхніх минав, дії і біль поверталися. І ви знаєте,
знову треба було допомогти. І в певний момент, в момент кризи, до нього прийшла його дружина. То не можна було пускати жінку, знаєте, в палату інтенсивної терапії. Я пустив. Він її побачив і каже до неї: «Марисю, говори до мене». Знаєте, що вона сіла коло нього, виділа якусь книжку, почала читати. Голос люблячої дружини поміг тому чоловікові перебороти цей адський біль. Він заспокоївся, він навіть заснув, і він вижив. Я зрозумів, як для нашого народу був і є важливий голос отої люблячої церкви, від якої той народ очікує те слово надії. Тоді я пригадав ті вічні слова Шевченка. Знаєте, він каже: «Ну що здавалося в слова? Слова і голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знають від Бога і голос той, і ті слова йдуть між люди». Можливо, я тоді, як проповідник, я зрозумів, що ми не пишемо, не говоримо у власному імені. Тому до певної міри ті слова, які там є, я не вважаю себе їхнім автором. То якийсь голос Божий, сила Божа, яка тоді через церкву говорила до свого народу і його надихала, давала йому силу воскреслого Спасителя, над якою смерть не має влади. Теж я пригадую, в тих тижнях, я це постійно повторюю, можливо, ви теж десь читали і чули, я пішов до пана Віталія Кличка, міського голови. Бо ми тут і налагоджували логістику, харчі, ліки. А я пішов, щоб запитатися, а скільки людей в Києві залишилося? Скільки нам треба чого постачати? В Києві зазвичай є так близько 4 мільйонів людей, знаєте. Тоді, мені сказав пан Віталій, лишилося близько 800 тисяч. Думаю, ой, як їх, а що треба? Ну, лікарні працюють, можливо, якісь ліків потрібно. А він так в мене подивився, трохи скептично, і каже: «Найважніше, від церкви більше, ніж одягу і хліба, ми потребуємо слово надії». Я просто, знаєте, затерп. І справді, ми намагалися у Господа Бога випросити слово надії для України. Тому це не є книжка, то є щоденник війни із щоденною біллю. Можна ту книжку взяти в руки, я вам хочу дещо показати. Знаєте, ця книжка вийшла в видавництві «Комора». Це не є церковне видавництво у Львові. Маєте, чи десь в Києві. Це є видавництво, яким опікуються наші сучасні письменники. Як пані Оксана Забушко і інші, і фактично друкують твори сучасних письменників. Це не є клерикальне середовище. І сам факт, що його захотіли друкувати в тому виданні, мене було чимось дивним. Але водночас був дуже вдячний. Ми передали весь цей матеріал, а вони подивилися і зробили дизайн тої книжки. Дивіться, зважте, вони червоним замалювали сторінки. Так, у нашій церкві виглядають тільки богослужбові книги. Книги, які використовують в церкві для богослуження. Чому так видавництво ту книжку зробило, я не знаю. Але ще більше, як я то побачу, знаєте, мені аж мороз по шкірі пішов. Тут є червона закладка. Знаєте, коли я побачив цю червону закладку на тому фоні, на фотографії, в мене було враження, що з тої книжки витікає цівка крові. То так воно і було. Тут є слова про біль, кричущий біль, намагання спитати Бога, чому, як далі. Питання: ти з нами? Як нам далі боротися?
І на ті питання я намагався шукати відповідь. Тому ця книга є переспівом усієї християнської доктрини. Все те, що ми вчимо в катехізмі про молитву, про чесноти, про мораль подружжя сім'ї, навіть про екологію. Я за рік переспівав у все віровчення церкви в тих щоденних проповідях. До нас був приїхав президент французького єпископату в 22-му році, у вересні місяці, то вже буде, тепер якраз минає 2 роки. Цю книжку, перепрошую, ці відеозвернення волонтери кожного дня перекладали на 6 мов світу. Я навіть не знав про це. Бо мені вчитися по-українськи говорив. А відразу була польська версія, англійська, італійська, французька, іспанська і португальська. І це друкували у всіх католицьких, зокрема, медіях цілого світу. І ось той президент єпископату Франції кожного дня читав ті звернення в французькій мові. І коли він приїхав до нас до Києва, він каже мені, знаєте, після стількох пережитих воєн Європа випрацювала соціальне вчення церкви про справедливий мир і справедливу війну. Але духовість християнську у часі війни християнський захід не народив. Каже, що ми тут, слухаючи вас, вашу церкву, ми справді бачимо духовість, тобто питання, як бути християнином у часі війни. І так появилися інші переклади. Ми сьогодні презентуємо вже вдруге українською мовою тут у Львові. На другий тиждень ми будемо презентувати у Варшаві переклад тої книжки на польську мову. Поляки мали всі тексти. А раз ми видали українською мовою, ага, вже є оригінал, на який можна взоруватися. Все, у нас все є, видаємо. Я кажу, та давайте. Знайшлися добрі люди, знаєте. І я їду до Варшави презентувати ту книжку у польській мові. Тут є справді два тексти, як було згадано. Передмова пані Оксани Забужко, післямова Тімоті Снайдера, того славного історика, досліджувача Голокосту, який сьогодні розвінчує ту ідеологію вбивчу, геноцидальну путінізму. І він написав післямову до цієї книжки. А знаєте, хто написав передмову до польського видання? Вселенський патріарх Вартоломей. Тепер, як була делегація з Константинополя в Києві, питалася мене, а маєте ту книжку? Я кажу, ще не маю. Я ще до Польщі не доїхав. І таким чином, мабуть, будуть появлятися ще інші книги, знаєте, як той імпульс з Києва. Бо весь матеріал існує, точно знаю, вже готується німецькомовне видання, англомовне. Наші сестри воплоченого слова з Аргентини вже готують іспаномовний текст тої книжки. Тому то є якась дивна книжка. Чому? Бо не було задуму її писати. Раз, друге, то є книжка, де кожен день народжував якесь інше слово. То є тексти, які є хронікою війни. Багато хто казав, що ця книжка може послужити доказом в міжнародному трибуналі злочинів російських заїд. Бо тут є задокументовані, які озвучує глава церкви, цифри, факти в конкретних днях, коли це сталося. Я ніколи не думав, що щось таке, знаєте, зможемо продукувати. Тому що це таке? Ну, не знаю. Але ось інтегральною частиною цієї презентації є наші київські митці. Знаєте, люди культури, це є особливо вразливі люди. Тому зі мною сьогодні приїхали з Києва сестри Тельнюк. Знаєте, що вони зробили? Вони, будучи на презентації, теж ту книжку перечитали, і як реакція на прочитане зродився художній мистецький твір.
Тобто вони зараз будуть переспівувати тексти тої книжки. Тому я не буду читати, що тут написано, вони зараз переспівають це все. Я сьогодні хочу, знаєте, цієї нагоди, тримаючи цю книгу в руках, привітати студентів Львівської політехніки з початку навчального року. Це дивне Боже провидіння, що ми сьогодні, знаєте, про це говоримо в ваших бомбосховищах, а я бажаю, щоб ваші лекції кожного дня були у світлих, вільних аудиторіях. Знаєте, Київська політехніка, на жаль, вчиться онлайн. Тому цінуйте ту нагоду, що ви можете бути разом, зустрічатися, вчитися, разом радіти і разом плакати. Але бути разом, бо лише тоді, коли ми є разом, ми тоді підсилюємо один одного, знаєте? Ми тоді можемо стояти, боротися, найважливіше – разом молитися. Я хочу дуже подякувати за те, що можу сьогодні бути у вас і бути разом з вами. Хочу подякувати всім тим людям, які спричинилися до друку цієї книжки. До речі, вона як артефакт має іншу свою цінність. Знаєте, де її друкували? У Харкові. В тих друкарнях, які розбомбили і горіли. Я думав, що вона вже згоріла. Ця книжка з Харкова, з тих бомб і з тих пожеж, сьогодні прийшла вам у руки. З яким серцем ви її візьмете, це і ваша справа, знаєте. Як будете її читати кожного дня. Я би теж радив її не читати, як якийсь, знаєте, роман чи казку, бо то не є, це є біль. Знаєте, і можливо, одного дня, для одного дня досить є. Але я би був дуже вдячний, справді, якби та книжка знайшла відгук. Так само, як в серцях митців Києва, можливо, в умах і в серцях українських патріотів, добрих християн, незламних борців за Україну тут, у Княжому Львові. Тому я дякую всім, хто ту книжку уклали, видрукували, до вас привезли. Дякую всім тим, хто буде далі тримати її в руках і буде відкривати. І нехай Господь Бог благословить нашу Україну. Бо кожен день, кожне звернення закінчувалося благословенням. Ви знаєте, деколи люди, може так, краєм вуха слухали, що я говорив, але чекали благословення. Бо благословення – це не просто є якийсь магічний жест. Благословення – це є передавання подиху воскреслого Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли Він прийшов до своїх учнів у Єрусалимі в день Пасхи, в день свого Воскресіння, а учні тремтіли за закритими дверима. А Він прийшов до них і дихнув на них. Каже, прибіть Духа Святого. Ось по сьогоднішній день учні Христові, як наслідники апостолів, передають людям той подих Христа. І Він нас тримає. Він відновляє наші сили. Він надихає нас думати про майбутнє, лікує наші рани, усуває страх і розпач, дає нам стійкість, якої так нам сьогодні потрібно. І саме тому, що воскреслий Христос через свою церкву, навіть тут в бомбосховищі на вас дихає, ми є впевнені, що ми з вами є непереможним народом. Тому те благословення нехай на вас спочиває, і дозвольте мені не так багато говорити, а вас поблагословити. І пані Ірина має для вас зараз гарну ще новину. Благословення Господні на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую, ваше блаженство. В нас сьогодні, я собі подумала, що це справді історичний момент. Що це війде таки в історію Львівської політехніки, коли ми тут, по тому бомбосховищі, слухали вас. І десь собі кожен давав відповідь, Боже, а як нам далі? Слухаючи вас, я думаю, що багато зрозуміли.
що ми без Бога нікуди не зайдемо, що ми стоїмо, що ми боремося, а не молимося. Дівчата, в нас плани були інші, але ми тут, у тому бомбосховищі, і тому те, що ви приготували на завершення, заспівайте нашому блаженнішому Святославові як знак подяки, поваги і за книжку, і за кожноденний труд, і за молитву. Ви знаєте, я ще собі дозволю одну річ сказати. Коли ми готували собор, який мав бути, я мала бути честю в секретаріаті, і ми думали, і церква затвердила прекрасне гасло для цього собору з питань міграції. Церква завжди і всюди з тобою. І те ваша присутність першого дня війни на лівому березі Дніпра. Ви ж могли собі поїхати до Риму, в будь-який куточок світу. Ви були з нами, ви є з нами. Я знаю, що ви будете з нами. І за це вам низький уклін і многих і благих літ. Ваше блаженство, тепер ми йдемо до гори, тому що тривога закінчилася, і зараз буде прекрасна духовна акція, яка дуже співзвучна із самою книжкою, і з цим відчуттям жалоби і тривоги, печалі, яка є сьогодні у наших душах. Сестри Тридюк будуть переспівувати той текст. Тому не втратьте, знаєте, бо це щось дуже-дуже цікаво, свіжого такого і унікального, тому запрошую усіх вас. Богом бережений український народе. Знову наша батьківщина в небезпеці. Віроломний ворог, незважаючи на власні зобов'язання та запевнення, ламаючи основні норми міжнародного права, як несправедливий агресор
ступив на українську землю, несучи зі собою смерть і розруху. Наша Україна, яку світ справедливо назвав кривавими землями, яка стільки разів була скроплена кров'ю мучеників і борців за свободу та незалежність свого народу, кличе нас сьогодні стати на її захист, на захист своєї гідності перед Богом і людством, свого права на існування та права на вибір свого майбутнього. Це наше природнє право і святий обов'язок – боронити свою землю і свій народ, свою державу і все, що є для нас найрідніше – родину, мову і культуру, історію і духовний світ. Ми – мирний народ, який християнською любов'ю любить дітей усіх народів, незважаючи на походження чи переконання, національну чи релігійну приналежність. Ми не зазіхаємо на чуже і не погрожуємо нікому, але й свого нікому не маємо права віддати. У цей історичний момент голос нашого сумління кличе нас усіх як один стати на захист вільної, соборної і незалежної української держави. Історія минулого століття вчить нас, що всі ті, хто починав світові війни, їх програвали, а ідолопоклонники війни приносили лише знищення та занепад власним державам і народам. Ми віримо, що в цю історичну хвилину Господь Бог з нами. Він, у руках якого лежить доля всього світу і кожної людини, зокрема, є завжди на боці жертви несправедливої агресії, стражденних і поневолених. Це Він, який об'являє своє святе ім'я в історії кожного народу, вловлює і скидає додолу могутніх світу цього їхньою гординою, завойовників ілюзією їхньої всемогутності, гордих і зухвалих їхньою самовпевненістю. Це Він дарує перемогу над злом і смертю. Перемога України буде перемогою Божої сили над ницістю і зухвальством людини. Так було, є і буде. Наша свята церква-мучениця завжди була, є і буде зі своїм народом. Цю церкву, що вже пережила смерть і воскресіння, як тіло воскреслого Христа, над яким смерть не має жодної сили, дарував Господь своєму людові в хрещальних водах Дніпра. Відтоді історія нашого народу і його церкви, історія їхніх визвольних змагань, історія втілення Божого Слова і вияву Його Духа істини в нашій культурі переплилися навіки. І в цей драматичний момент наша церква, як мати і вчителька, є і буде зі своїми дітьми. Буде їх боронити і служити в ім'я Боже. У Бозі наша надія, і від Нього буде наша перемога. І світає, і смеркає день, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпутях велелюдних, і ніхто не бачить. Чи
чути не знає, глухне не чують, кайданами міняються, правдою торують, Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихом засіпають. А що вродить, побачите, які будуть жнива, скам'яніться недолюдки, діти й уродиві. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні субота, 19 березня 2022 року. І Україна переживає вже 24-й день цієї кривавої, несправедливої війни, яку розв'язав російський агресор проти мирного українського народу. Минулої доби, зокрема останньої ночі, Україна продовжувала оборонятися. Україна стоїть. Україна щоразу більше вірить у свою перемогу. Ми відчуваємо, що Господь Бог є з нами. Що перемога не за тим, хто переважає людською силою, а за тим, з ким Він. З ким правда, з тим і сила. Звернімо сьогодні молитовну увагу на безпосередніх жертв цієї війни, на поранених. Україна не знає, скільки людей отримало травми, поранення під час цієї війни. Ми маємо особливо пам'ятати в молитві про наших поранених воїнів, які на своєму тілі носять рани України, віддаючи життя і здоров'я за нашу свободу. Згадаймо також про цивільних людей, яких було уражено під час бомбардувань, вуличних боїв, обстрілів, і які стали жертвами цієї війни. Пам'ятаймо про тих, хто опинився під завалами зруйнованих російськими ракетами і бомбами будинків, а також про батьків і матерів, які закривали собою дітей і отримали тяжкі рани. В Україні тисячі поранених. Вся українська земля наповнилася зойками, стогонами ран людських тіл. А скільки душевних ран отримують сьогодні люди в Україні? Цього ми не можемо збагнути. Звертаюся до всіх, хто мене чує в Україні та в усьому світі. Один із мучеників комунізму, отець Лесів, свого часу говорив так – не біймося впускати в своє серце людський біль, бо саме він зробить нас християн. Ми маємо вміти співстраждати з тими, хто переживає біль,
спричинений пораненнями в обставинах війни в Україні. Багато людей в усьому світі виросло на різного роду комп'ютерних іграх. Чуючи сьогодні про війну в Україні, вони схильні сприймати її як якесь видовище, телевізійне шоу. Є велика небезпека, що вони можуть споглядати навіть на ці жахливі кадри нашої дійсності, як Україну розпинають, шматують, ранять, не приймаючись болем нашого народу. Прохаю всіх вас, закривайте своїх сердець, не закривайте своїх сердець перед болем України. Бо колись Господь Бог вам скаже: «Я був поранений в Україні, а ви відвернули своє обличчя від мене». Звертаюсь до всіх міжнародних інституцій, до громадської думки світового співтовариства. Я не вірю в те, що сучасне людство безсиле перед війною в Україні. Усі разом ми можемо і повинні їх зупинити. Не будьмо глухими до стогонів, зойку, плачу тисячі українців. Відкрийте до них своє серце. Зробіть усе можливе, щоб зупинити цю жахливу війну. Хай мир переможе війну в Україні. Пречиста Діво Марії, прийми під свій покров наш український народ і, як добра мати, допоможи перемогти війну в Україні. Пресвятає Богородице, непорочне серце Марії, рятуй нас. Все уповає моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердя твоє. Все уповання моє на тебе, мати Божа. Пренепорочная благая, молюся, плачу і ридаю, возри пречистий на їх. О тих окрадених, сліпих невольників, подай їм силу твою. Достойна біда я благаю, царице неба і землі, вольмисно і пошли, благий конець, о все благаю. Святую доленьку твою, святую доленьку твою. А нині плач і скорби, сльози душі убогої, убогий, останню лепту подаю. Тебе, мій пресвітлий раю, на милосердя твоє. Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю. На тебе, мати, возлагаю.
тебе, мати, возлагаю. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні 28 березня 2022 року, і Україна переживає вже 33-й день цієї жахливої кровопролитної війни. Ідучи великопісним шляхом до Пасхи Господньої, ми споглядаємо на хрест нашого Спасителя, відчуваємо, що його страждання, смерть і воскресіння відкривають зміст страждань України, пасхальної ходи українського народу. Ця війна щодня приносить жахливі жертви. Щодня на Україну сиплеться град нових бомб і російських ракет. Щодня на українській землі вбивають людей. Вдивляючись в хрест Господній, ми розуміємо, що для одних він став дорогою до неба, дороговказом воскресіння, а для інших – каменем спотикання, скелею падіння. Бачимо двох розбійників, розіп'ятих із Христом. Один його лихословив і висміював, а інший каявся і отримав доступ до раю. Так само і сьогодні той, хто дивиться на страждання і муки України, обов'язково стоїть перед вибором. Наша країна тепер є символом, знаком, закликом, що кожен мешканець земної кулі має вибрати, на який бік стати. Той, хто відчуває, що життя людини є святе і шанує Божу заповідь «не вбий», повинен стати на бік України. Той, хто шанує Божу заповідь «не вкради» і бачить, як російський окупант нині мародерствує, обкрадає українців, забирає в них останнє і прирікає людей на голодну смерть, повинен стати на бік України. Той, хто шанує Божу заповідь «не пожадай жінки свого ближнього» і бачить, як окупант принижує і гвалтує українських жінок на очах їхніх дітей, повинен встати на бік України. Поновлюю своє звернення до тих, хто мене чує, до керівників держав, в руках яких нині лежить доля сучасного людства, до політиків, парламентарів, релігійних діячів, лідерів громадської суспільної думки, до всіх людей доброї волі. Зробіть свій вибір. Станьте на бік невинної жертви, несправедливої агресії того, хто задумав диктувати свої нові правила не тільки Україні, а й всьому світові, і погрожує Третьою світовою війною. Ми разом можемо зупинити війну, але стоячи перед Христом Господнім, кожен із нас повинен зробити свій вибір. Зробімо свій вибір на користь життя, на користь Божого благословення, на користь людини, яка може і хоче жити в гідності та правді. Сердечно дякую тим, хто вже зробив свій вибір і стоїть з Україною, хто підтримує наш народ, як може, на своєму місці відповідно до веління власного сумління. Якщо Україна в цій боротьбі буде не сама, якщо разом із нами стоятиме сумління всього світу, то, гадаю, ми не будемо просто бездушно споглядати, як вбивають українських дітей. Хай Господь Бог благословить всіх нас. Хай сила чесного і животворчого Христа стане новітньою силою людства, що може перемогти війну. Хай Господь Бог благословить українське військо, український народ, який обстоює Божу істину в своїй справедливій боротьбі. Боже, благослови всіх нас. Мені однаково, чи буду
є жить в Україні чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені? В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися сину за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні. Та не однаково мені, як Україну заліє люди, присплять лукаві і вогні, і окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні вівторок, 31 травня, і Україна переживає вже 97-й день Великої війни, яку Росія веде проти українського народу. Дякуємо Господу Богу і Збройним силам України, що ми пережили цю ніч і бачимо світло ще одного ранку. Увесь схід України знову палає. Найзапекліші бої, як ми чуємо з офіційних повідомлень, ведуться на Луганщині та Донеччині. Ворог застосовує всі види зброї. Цієї ночі ракетами було обстріляно місто Слов'янськ, яке першим постраждало від російської агресії ще 2014 року. Луганщина дослівно є у вогні, ще й через масштабні пожежі, які спричинили окупанти. Уже знищено 17 тисяч гектарів лісу. Цей вогонь унаочнює, що окупант веде проти України війну випаленої землі. Крім того, ворог вивозить зерно, в різний спосіб грабує наші міста і села. Але Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться, вірить у Бога, який дає нам силу жити. Вчора ми роздумували над найважливішою чеснотою, з якою починається християнське життя – вірою. Ми згадували, що віра подібна до дверей, в які стукає Господь. В книзі Откровення Христос каже про себе: «От стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього». Роздумаймо нині над першим плодом християнської віри, чеснотою надії. В цей драматичний воєнний час, коли видається, що руйнується весь світ, в якому ми досі жили і який знали, що немає нічого певного, ми ставимо запитання: на що опертися? На що надіятися? Християнська надія –
як чеснота у ранніх християнських зображеннях була позначена символом якоря. Як якір у розбурханому морі рятує корабель від того, що його розіб'ють, знищать хвилі морські стихії, так християнська надія стає символом порятунку для людини у бурхливому морі земного життя. Надію як чесноту потрібно відрізняти від почуття сподівання. Ми часом кажемо: сподіваюсь, усе буде добре. Хоча не знаємо, не впевнені, чи так буде. Чеснота християнської надії як Божий дар і як плід віри є певною. Вона народжується тоді, коли ми вже посідаємо те, на що надіємося. Цю чесноту можна пояснити на такому прикладі. Коли ми занурюємо якусь посудину у воду і виймаємо її, то бачимо її наповненою. Так само і з нами. Коли ми через віру в таїнстві хрещення занурюємося у Боже життя, тоді Бог наповнює нас. І ось присутність Всевишнього у внутрішньому просторі людини, та присутність, повноту якої ми ще не очікуємо, і є змістом християнської надії. Ми, як християни, надіємося тільки на Бога, який уже присутній у нас, але в повноті ще себе не виявив. Через віру ми дозволяємо йому жити в нас, проте надіємося на той момент, коли будемо жити в ньому, брати участь у його вічному житті і як посудина занурюємося в потік живої, чистої води. Надія є чеснотою подорожнього. Це сила людини, яка прямує до мети. Коли людина осягне свою мету, тоді надія здійсниться. Ми очікуємо здійснення християнської надії, але вже посідаємо на те, на що надіємось. Мене часто питають, чи ми в Україні під час війни маємо якусь надію? Я впевнено відповідаю: так, бо ми християни. Ми вже відчуваємо присутність в нас і поміж нами того Бога, на якого покладаємось. Каже Боже Слово: не надійся на князів, на синів людських, у них немає спасіння. Боже, Ти є надією України. Захищаючи нашу землю, наші домівки, міста і села, наших рідних і близьких, ми надіємось на Тебе, живо присутнього між нами. Боже, виявляй цю присутність. Боже, дай нам жити цією надією щоразу повніше і нею ділитися. Боже, благослови Україну. Боже, благослови українське військо. Дай нам надію тим, хто її втратив. Боже, поблагослови нашу Україну Твоїм Божим, святим і справедливим миром. Боже великий, царі селі, кожна душа промовля, прошу Тебе мене захисти, я навіки дитина Твоя. На Тебе лиш надію маю, на Тебе уповаю, на Тебе лиш надію маю, на Тебе уповаю. Боже великий, кожен
Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні 1 червня 2022 року. І український народ переживає вже 98-й день великої кривавої війни, яку Росія веде проти української держави. Ми дякуємо Господу Богу та Збройним силам України за те, що дожили до цього ранку і можемо бачити це світло денне. Україна у вогні. Упродовж усієї лінії фронту йдуть кровопролитні бої, але найтяжчі на Луганщині. Згідно з повідомленнями військових, війна на сході країни входить в стадію найбільшої інтенсивності. Але Україна стоїть, Україна бореться. Сьогодні, коли весь світ переживає День захисту дітей, ми з гіркотою констатуємо, що за офіційною статистикою майже 700 українських дітей стали жертвами цієї війни. Тобто були вбиті або поранені. Але насправді кількість дітей постраждала від російської агресії, думаю, не знає ніхто. Бо саме діти – найуразливіша категорія жертв будь-якої війни. Замість того, щоб іти до школи, вони першими розділяють долю біженців і зазнають душевних і фізичних страждань від війни. Ми молимося і відчуваємо, що Господь Бог є разом із нами. Він рятує своїх дітей, тому йому поручаємо опікуватися цими дітьми України. Роздумаємо над третьою за порядком богословською чеснотою, яка є вершиною людської досконалості, найбільше уподібнює людину до Бога і є, немов би, іскоркою божества в людській істоті, чеснотою любови. Святий Іван Богослов каже, Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. Значення поняття «любов» у сучасному світі настільки девальвоване, знищене, що ми часом не розуміємо, що означає «любити». Чесноту любови потрібно відрізняти від почуття, уподобання, бажання того, що нам любе, миле, що є предметом нашого пожадання. Любов божественна. Це повна самопожертва, віддача себе задля того, кого я люблю. Таку любов має Бог до всіх нас. Найповнішим виявом змісту божественної любови, яка веде до жертви, є слова самого Спасителя. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Тому повне об'явлення нашого Господа, в якого ми віримо, і який є жертовною любов'ю, ми маємо на Христі. Христос, помираючи, віддає в руки Отця свого Духа і каже, «Звершилося». Людина, яка отримала від Творця дар божественної любови, живе вічним життям. Саме любов є вершиною людської досконалості. Каже апостол Павло, якби я мав дар пророцтва і віддав усі тайни і усі знання, і якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав любови, я був би ніщо. Любов – це та божественна сила, яка подається нам Духом Святим,
духом Божої любови, яка допомагає нам не тільки виконувати, але й здійснювати весь Божий закон. Бо Господь хоче, щоб ми Його любили, а не боялись. Тому й каже всім нам: люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, всією твоєю душею і всією думкою твоєю. Люби ближнього твого, як самого себе. На ці дві заповіді весь закон і пророки спиралися. На перший погляд дивно, що справжня любов веде до самопожертви, самовіддачі. Нам видається, що коли ми жертвуємо себе заради іншого, то помираємо. Та насправді любов – це животворча сила. Це сила, яка дає нам життя. Коли ми віддаємо себе, по-справжньому живемо, маємо життя вічне. Апостол Павло твердить, що любов ніколи не минає. Наш народ, вдивляючись в жертовну любов своїх синів і дочок, які віддають життя за Україну, каже: герої не вмирають. І це правда. Бо хто віддає себе в любові за батьківщину, за своїх рідних і близьких, здійснює такі Христові слова: ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Просімо Господа Бога серед моря ненависти, зла, що його розвиває ворог на нашій землі цією війною. Просімо сили божественної любови, якою можна все перетравити. Бо лише той, хто любить, може бути по-справжньому і мудрим, і мужнім, і справедливим, і здержливим. Просімо Господа Бога, щоб навчив нас любити. Бо любов народжує героїв, а ненависть – злочинців. Боже, подай нам Твого Святого Духа, Духа Твоєї божественної любови, насходження якого ми очікуємо. Боже, силою Твоєї божественної любови дай нам силу перемогти над злом, над ворогом, бо Ти сказав: я милосердя хочу, а не жертви. Боже, Ти, що за нас себе віддав, навчи нас любити так, як любиш Ти. І благослови Україну своїм божественним миром, сповненим у любові. Любов мені все пояснила, любов розкрила все, тому обожнюю любов, де б не була. Немов перетворився я в рівнину, відкриту для тихесенько. Котрому немає вже нічого від хвилі гамірної, що не спирається на стовбури веселки, але щось від заспокійливої хвилі, котра в глибинах світло відкриває. Thank you.
вже не піклуюся про жоден з падаючих днів, коли упевнений, що всі вони спадуть. Любов мені все пояснила, любов розкрила все, тому обожнюю любов, де б не була. Де б не була. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні середа, 28 вересня 2022 року, а українська земля палає вже 217-й день. 217 днів іде велика війна проти українського народу. Час страшного болю та страждань, водночас великої мужності і стійкості, героїзму багатьох людей різного віку і статі. Упродовж останньої доби знову палала вся лінія фронту з північного сходу України аж до Причорномор'я. Відповідно до ранкових повідомлень, за останню добу ворог випустив по Україні більше ніж 10 крилатих ракет, здійснив 17 авіаударів і понад 105 ударів реактивними системами. Завдав ударів різної важкості по 40 населених пунктах України, влучаючи здебільшого в житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури наших міст і сіл. Найбільше обстрілів зазнали Харків і Миколаїв. На Донбасі – Слов'янськ і Краматорськ. Двічі було обстріляно Нікополь на Дніпропетровщині. Кожен обстріл – це людська кров. І не дай Боже нам стати нечутливими до людських страждань, коли бачимо ці цифри. Але Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. Ми розпочинаємо роздуми над джерелом нашої стійкості. Бо весь світ дивується. Україна стоїть в нерівній борні вже восьмий місяць. Звідки ця сила, непорушність? Спілкуючись під час цієї війни з нашими воїнами і з тими, хто побував в ворожому полоні та в російських катівнях, і з внутрішньопереміщеними особами, і з нашими монахами та монахинями, я відчув, що є певні принципи, фундаменти цієї стійкості. Можливо, ми ще не можемо цього усвідомити, але є щось таке, що дає нам сили стояти. Є точка опори, на яку можна опиратися. Поміркуймо над першим принципом тієї стійкості. Це наше всенародне відчуття свободи і наша воля до свободи. Особливо тепер ми відчуваємо щось таке, що відрізняє український характер. Йдеться не про якусь одну етнічну групу, а про всіх жителів України. Відрізняє від народів інших держав. У нас є вроджене відчуття і прагнення бути вільними. Це свідомість, що ми – діти Божі, а не раби людських ілюзій. Так історично склалося, що в новітні часи на території України мешкали саме вільні люди. Спочатку як товариство, потім як суспільство, а пізніше як держава. І ми розуміємо, що це теж наше християнське покликання – шлях до справедливої
істинної, повної свободи. Це в жодному разі не прагнення до анархії, не бажання робити, що заманеться, а глибоке всенародне розуміння, що свобода – це здатність і право чинити добро. Бути вільним для кожного з нас означає бути людиною. Коли хтось відбирає в людини свободу, то краде в неї людяність, а відтак нищить її людськість. Свобода – це дар, вписаний глибоко в людську істоту нашим Творцем. Адже повнота свободи є лише в Бозі, а людина створена як образ і подоба цієї повної, вічної, божественної свободи. Тому бути людиною означає мати можливість, право чинити добро. Така волелюбність і свідомість покликання до свободи українського народу завжди була чимось страшнішим і страшним для різних тиранів, окупантів, які приходили на нашу землю. Свого часу мій попередник, великий попередник, патріарх Любомир, сказав таку фразу, що диктатори менше бояться голодних бунтів у своїх країнах, аніж вільних людей. Тому що голодного можна купити, а вільного тільки вбити. Багато з тих, хто побував в російському полоні, в російських катівнях, відчували, що навіть зі зв'язаними руками і затуленими очима вони були більш вільними, жили на вищому рівні свободи, ніж їхні кати. Звідси випливає така ненависть до вільної української людини, російського окупанта, який є рабом ілюзій своїх диктаторів, і який в глибині серця це розуміє. Ми, як народ, сьогодні усвідомлюємо, що свобода вимагає від нас відваги брати на себе відповідальність за спільне благо. Те, що свободу в людини не здатний забрати ніхто, сьогодні розуміють в Україні майже всі, від малого до великого. Людина може тільки сама її віддати, може її зректися, може втекти від відповідальності, не маючи відваги. Проте українці продемонстрували, що мають відвагу бути вільними. Боже, Ти дарував нам свободу як покликання до повноти здатності бачити добро. Допоможи нам здійснити це покликання. Боже, допоможи нам мати відвагу бути вільними. Боже, допоможи Україні сьогодні встояти в цій нерівній борні. Боже, благослови наше українське військо. Боже, даруй нашій Україні свободу і Твій благословенний небесний мир. Господи, Господи, не поминай поглядом сина стражденного свого, здрайця, що став на прелюду дорогу, того, кого запричислено в край. Господи, Господи, не поминай поглядом сина стражденного свого, здрайця, що став на прилюту дорогу, того, кого запричислено в край. В край муки, де пекло овалами вод, стік собачно лямоване в тугу, тьми, що густіє і вергне в нору, що потозначити тільки б могло марне.
крутиться вертикально, мов зойк, що прорвається з тебе надсадно, марне. Держись вертикально, мов зойк, що проривається з тебе надсадно, той, що тебе обіймує всевладно і відволодує зрою морок. Господи, Господи, не доведи впасти, оклякнути в порох, узятись, дай-но триматись, дай-но триматись, ніби човну в чорноводі води. Господи, Господи, не доведи впасти, оклякнути в порох, узятись, дай-но триматись, дай-но триматись, ніби човну в чорноводі води. Дорогі брати і сестри, сьогодні четвер, 5 січня 2023 року, і в Україні вже 316-й день великої повномасштабної війни, яку російський загарбник приніс на нашу мирну землю. Остання доба минула в тяжкому воєнному протистоянні. Горить вся лінія фронту. Символом українського спротиву, мужності і незламності щоразу більше стає місто Бахмут на Донеччині. За вчорашніми повідомленнями, близько 60% цього міста вже цілком зруйновано. Але в ньому ще живуть цивільні люди. Ворог далі обстрілює нашу критичну інфраструктуру. Постраждала Нікопольщина Дніпропетровської області. Завчора маємо щонайменше 5 жертв серед цивільних, які загинули в різних частинах України. Зокрема, на Херсонщині за один день російські загарбники вбили 4 осіб, ще 5 було поранено. Але Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. І крок за кроком, разом з нашими православними братами, наближаємося до свята Різдва Христового. Сьогодні ще один день перед святтям, бо завтра вже надвечір'я Різдва Христового. З року в рік, вслухаючись в євангельську розповідь про Різдво Христове, починаємо розуміти, що вона є символом зображення Божої правди про людину і про цінності, про те, що насправді має значення. Прихід Ісуса в світ є серйозним викликом. Як і 2000 років тому, Він з'являється нині серед гущі подій, безвихідних ситуацій, життєвих суперечностей, війни, окупації, боротьби політичних партій, заскорузлості і самовпевненості релігійних лідерів. Незважаючи на те, що на народження Христа довго чекали і його провіщали, воно стало несподіваним. Начебто заскочило кожного зненацька. Наївно було б думати, що ніч приходу Сина Божого у світ була більш сприятливою чи спокійною тоді, ніж вона є сьогодні. Те, на щастя, якість людської історії визначають не обставини, а люди, які готові бачити і зустріти серед тих обставин Господа, Господаря, володаря історії. Першими таку місію, згідно з євангельською розповіддю, здійснили пастухи. Величезна небесна звістка застає їх під час буденного заняття. Вони стоять на сторожі своїх отар, пильнують вівці. Це були прості і невчені, ніким непримітні люди. Однак вони не спали,
а були пильними, бадьорими і відданими своїй справі. Напевне, тому й проявили вражаючу готовність і рішучість. На голос ангела притьмом, тобто швидко, поспіхом ідуть до Вифлеєма, як велів цей небесний посланець. Тоді як Ірод, власті мущий, скликає всіх можливих консультантів, первосвящеників і книжників, бо тремтить через можливе народження конкурента. Вони, пастухи, спонтанно, за покликом серця, виконують місію, яку дав їм ангел. І тому бачать те, чого інші не зауважують через гамір цього життя. Христос народжується серед убогих духом і чистих серцем. А потім каже своїм учням: блаженні, чисті серцем, бо вони побачать Бога. Між убогим духом, простими людьми, відкритими для чуда, і духовно вбогими можновладцями, які спираються тільки на свою владу і силу, величезна прірва. Однак Христос народжується і для тих, і для тих, заповнюючи цю прірву собою. Останнім часом ми є свідками подвигу саме простих людей. З усмішкою на обличчі вони виявляють гідну захоплення рішучість, відвагу і самопожертву. Ті, на кого ми ніколи не звернули увагу в мирний час, під час воєнного лихоліття, виявляють себе справжніми героями. І завдяки їм більшість із нас сьогодні може сидіти за святковим столом і насолоджуватись родинним затишком, поки вони на фронті затуляють наше Різдво своїми грудьми і обороняють народження між нами Бога. Проте й ті, хто вважає сам себе, свою владу і власні гроші найбільшими цінностями, теж нікуди не поділись. Ці можновладці, сидячи десь в воєнних пунктах на території Росії і плануючи війну, переконані, що й далі керуватимуть світом і творять новий час. Пишучи свою ганебну історію кров'ю невинних, вони хотіли б, щоб Христос не народжувався. Якщо ж він уже народився, то треба його непомітно знищити. Будучи нездатними його впізнати, власті мущі винищують усіх, хто до нього подібний. Недаремно Ірод, посилаючи вбити всіх дітей певного віку в Вифлеємі після народження Сина Божого. І все це заради гарантованого результату. Щось на кшталт цього ми бачимо сьогодні на Донбасі. Сучасні вбивці ставлять собі політичні цілі, які хочуть досягнути військовими засобами. І тому вбивають усіх, і своїх, і чужих. Іти до новонародженого Христа вони вважають за потрібне, бо переконані, що буцімто контролюють ситуацію і мають для цього всі необхідні ресурси. Такі люди будуть завжди. І ніхто ні в чому їх не переконає. Єдина надія на немічного, маленького, гнаного, убогого Бога, який народився в світі людей, щоб їх об'єднати поверх усіх бар'єрів, щоб стати точкою перетину всіх ліній історії. Різдво Христове є вершиною, центром усієї історії людства. І на перетині всіх ліній історії якраз зосереджено зміст євангельської благовісті християнської віри.
з особистим вибором, з тою спонтанністю пастирів, які йшли вклонитись Христові, народженому в Вифлеємі, кожен із нас має поспішати вже сьогодні, щоб прийняти Господаря нашої історії і сказати одне одному: Христос рождається. Білий сніг, як білий янгол, дзвони тихо б'ють. Ось зіронька ясненька осяває путь. Вогник в серці запалає в цю прекрасну мить. На соломі у печері небо спить. На постелі благенькій спить Ісусик маленький. Тихо спить на постелі благенькій, спить Ісусик маленький. Тихо спить. Білий сніг, як білі крила, огортають світ. Зіронька горить ясненька, як весняний цвіт. Янголи пісень співають, рік новий спішить. На соломі у печері небо спить. На постелі благенькій спить Ісусик маленький. Тихо спить. На постелі благенькій спить Ісусик маленький. Поклонись, підходь, на соломі у печері жде Господь. На постелі благенькій спить Ісусик маленький. Тихо спить. На постелі благенькій спить Ісусик маленький. Постелі благенькі спить Ісусик маленький. Тихо спить. Христос народився. Дорогі в Христі брати і сестри, сьогодні субота, 7 січня 2023 року. Ми святкуємо в Україні разом з іншими християнами східної традиції велике свято Різдва Христового. Хоча в Україні триває вже 318-й день великої кривавої повномасштабної війни. Незважаючи на симуляцію різдвяного перемир'я, ні на хвилину не припиняються бойові дії на фронті. Ворог не перестає навіть у цей святковий день нас убивати, обстрілюючи наші міста і села. Потерпає від обстрілів наше прикордоння на півночі – Чернігівщина, Сумщина та Харківщина. Зазнають російських ударів Запорізька і Херсонські області. Проте осередком вогню і найбільших воєнних сутичок є наш Донбас. Однак цього святкового дня ми вкотре хочемо сказати на весь світ: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Україна святкує Різдво Христове. Різдво Христове – це велике християнське свято приходу в світ через народження в людській природі нашого Бога, Творця і Спасителя. Це свято, яке ми, християни, святкуємо, дає вагому відповідь на вічні людські прагнення добра, як повноти життя
миру та гармонії. Різдво в християнській традиції пройняте неодмінним духом новизни. Літургійні тексти раз у раз доносять до вірних радісну звістку про те, що Христос прийшов, щоб нас обновити. Ми колядуємо, що нова радість стала, яка не бувала. Часом кажемо, що з початком війни ми всі стали іншими. Україна і світ назавжди змінились. Але насправді центральною подією історії всього створеного світу є Різдво Христове. Відтоді всю історію поділено на дві частини – до і після Різдва Христового. І справжня новизна випливає з народження Бога в людському тілі. Якщо глибше вникнути в атмосферу свята, виражену в його молитовних піснеспівах, то перед нами постають три дуже важливі аспекти оновлення Бога, людини, усього світу та історії. Якщо Бог став людиною, Його Син, друга божественна особа Троїці, стає тим, чим не був, як кажуть наші літургійні тексти. Залишаючись з Богом, Він приймає повноту людської природи. Навіщо? Христос народжується для того, щоб відродити нас, людей. Він понижується, аби нас піднести, стає немовлятком, щоб нас оновити. Тож у Христі зустрілися з одного боку божественна ініціатива спасти, оновити своє створіння, а з іншого – невтомне бажання людини творити і віднаходити новизну. Коли ми переживаємо щось нове, то маємо відчуття, що живемо, розвиваємося. Оновлення людини і всього світу є лише зародком, який бажає розвиватися в наших серцях і через наші руки. Важливо усвідомити, що для християн поняття новизни є дійсністю. Оновлена в Христі людина має належну силу, енергію і здатність наповнити історію новим духом, духом добра, любові і справедливості. Те оновлення часом можна порівняти з якимось просвітленням. Бо якщо нам закритий доступ до джерела світла, то ми живемо в темряві. Якщо ж маємо постійний, вічний генератор енергії, тоді не боїмося темряви. Можемо світити навіть серед ночі. І ось християни, які святкують Різдво, мають унікальну можливість, секрет відновити своє світіння. Знову і знову приєднуватися до джерела через оновлення, відродження в народженні Спасителя. Боротися зі старінням, яке проявляється в формі зневіри, збайдужіння, втрати енергії та ентузіазму, є начебто змістом християнського життя. Оновлення передбачає постійну відповідальність і невтомну працю. Справжнє оновлення не може статися наче за помахом чарівної палички, а мусить бути підкріплене терпеливою і послідовною працею. Таким справжнім оновленням для нашої батьківщини, підготовленим нашою працею, навіть жертвою життя, буде перемога над злом, над окупантом, про яку ми сьогодні благаємо новонародженого Спасителя. Тому найбільше відповідальним святкуванням Різдва Христового є оновлення присутності Його Духа в наших серцях, відродження нашої свідомості і готовності творити добро, незважаючи на розгул зла у світі. Прослава Христа, який через своє Різдво все оновлює, є унікальною нагодою для того, щоб раз і назавжди відкинути від себе згубну спокусу за костенілості,
в основі якої лежить інертність, відчай, нерішучість і страх. Христос воплочується, щоб начебто відбудувати людину. Коли ми, споглядаючи на наші зруйновані міста і села, думаємо про відбудову, то бачимо не просто реконструкцію минулого, а цілком іншу дійсність. Бачимо вже нині, у Різдві Христовому, відбудовані, оновлені населені пункти, які обов'язково постануть. Хто, як не християнин, здатний своєю вірою в Бога, вірою в світіння іншій людині Божим Духом, своєю надією, жертовною любов'ю, відданою працею оновлювати весь світ? Кожна людина, яка приходить у цей світ, є певним знаком, світлом надії. Народження дитини в сім'ї є знаком надії на майбутнє родини. А народження Бога як дитини між нами є знаком, що це оновлення ось уже почалося. Різдво Христове – це символ великої надії, яка щороку скріплює наші серця. Сердечно вітаю вас всіх з цим великим святом. Бажаю нам глибоко пережити цей дух оновлення, що спливає на нас із убогого вертепу, дух сили і оптимізму, що дарує нам це маленьке Боже дитя, яке пригортає до свого серця пречиста Діва Марія. Хай новонароджений Христос дарує всім нам добро, небесне світло, силу і мужність пережити всі негаразди. Хай поблагословить нашу багатостраждальну українську землю своїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас із Його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Стань, Господи, у гніві Твоїм, захисти мене від люті ворогів моїх. Стань, Господи, у гніві Твоїм. Розвій, Господи, гнівом Твоїм, так, щоб і не стало їх. Розвій їх гнівом Твоїм. Ти підперзав мене силою на битву. Розвій, Господи, як порох перед вітром. Розвій Твоїм. І на огромній землі врага не буде супостана, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Правиця Твоя, встань, Господи, надія моя. Встань, Господи, у гніві Твоїм, щоб судити по правді ворогів моїх. Встань, Господи, у гніві Твоїм. Thank you.
Дякую.